Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. До голосування на нинішніх місцевих виборах залишилися лічені дні. Нині дільничні комісії укомплектовують усім необхідним, роблять кабінки для таємного волевиявлення, ставлять урни. Але найголовніше питання у підготовці до цього процесу – чи знають члени ДВК та самі ж виборці, як голосувати? І чи розберуться люди у бюлетенях? Буковинське село Волока Глибоцького району. Для жителів цього населеного пункту місцеві вибори історичні, адже село разом із сусідніми Грушівкою та Валя-Кузьміна об'єдналися в одну територіальну громаду. Тут, окрім депутатів до обласної районної ради, визначатимуться ще й з народними обранцями новоствореного укрупнення та його головою. А от селяни, яких ми зустріли, не дуже бажають йти на вибори. У нинішній час не знаєш, за кого голосувати, бо сьогодні так. Завтра по-іншому і ще гірше. Ні, це не знаю. Бо все одно, що вони хочуть, то роблять. Пані Неля на виборах у Волоці працює не вперше. Пригадує, явка і минулого волевиявлення була низькою. Не береться прогнозувати, як воно буде зараз, бо люди ще не до кінця розуміють важливість нинішнього голосування. У голови ДВК ще й побоювання, що громадяни не розберуться в бюлетенях. Але оптимістично запевняє, члени комісії всім все роз'яснять. Люди, які були раніше задіяні на виборах, вони знають, вони поясняють виборцям, що, які мають бути бюлетені, що в тих бюлетенях мають бути, які номера кандидатів, скільки у нас кандидатів до районної ради, скільки кандидатів до обласної ради, скільки по кожному округу йде по селу депутатів. Проте орієнтовних екземплярів бюлетенів, окрім неї, ще жоден член ДВК не бачив. Я була в типографії, я бачила зразки, але ми ще не отримали і не знаємо, як вони будуть виглядати. Не бачили, на що схожі ці бюлетені і члени Валя-Кузьмінської дільничної виборчої комісії. Нам казали, що цього тижня нас беруть, щоб всім показали, щоб всім роз'яснили, що і як. Ну так, поки що ми так чергуємо. Дивимося за дільницею. Пані Лариса на чергуванні у ДВК вивчає закон про місцеві вибори. Зізнається, для членів комісії останні важкі процедури підрахунку голосів, а для виборців – голосуванням. Бо ж мають віддати голос і за партію, і за кандидата водночас. Ми старі, нічого не розбираємо у всіх, що куди і до цього. У Валя-Кузьмінській ДВК переконують – допоможуть всім, хто не знатиме, що і як робити під час голосування. Будемо допомагати, будемо якось вирішувати це, будемо знаходити якусь точку, щось будемо вирішувати. Якось з людьми, ми з села, ми мусимо знайти якусь спільну мову. Власне, як пройдуть ці вибори, зможемо побачити вже за кілька днів. Проте один факт залишається беззаперечним. Люди і далі мало цікавляться кандидатурами, представленими в бюлетенях, або ж взагалі виборами. Ще я так наперед нічого не можу сказати, бо я не знаю. Я не вижу, не буду голосувати, навіть не буду, напевно, голосувати. Чому для вас важливо голосувати в цей день? Ну, це всі голосують, знаєш, піду я. Наталія Синюсик, Сергій Шевчук, телеканал «Буковина». СБУ закликає буковинців повідомляти про порушення під час виборів. Зробити це можна на телефон гарячої лінії СБУ 044-256-99-91 та скриньку електронної пошти вибор2015@ssu.gov.ua. В управлінні Служби безпеки України в Чернівецькій області також функціонує телефон гарячої лінії 0372-54-0204 та скринька електронної пошти вибори-чернівці@ssua.gov.ua. Лінії працюють цілодобово на засадах довіри і співпраці. Кожна інформація буде перевірена, а за результатами перевірки вжито відповідних заходів реагування, повідомляє прес-служба управління СБУ у Чернівецькій області. На Буковині створять 18 об'єднаних територіальних громад з 35 запропонованих регіональним офісом реформ. Так визначили в уряді. Ситуацію під час брифінгу щодо підсумків останньої сесії краєвого парламенту прокоментував голова Чернівецької обласної ради Михайло Гайничеру. Особливо хочу
зупинитися на питанні перспективного плану об'єднання громад. Йдеться про добровольне об'єднання громад. І в липні місяці сесія обласної ради розглянула такий перспективний план, в якому передбачалося 35 громад. У відповідності до діючого на той час законодавства обласна рада скерувала цей перспективний план на затвердження Кабінету міністрів. Від Міністерства регіонального розвитку було скеровано до обласної державної адміністрації лист з проханням підтвердити, що в області у нас буде 18 громад. Отак у нас є карта сьогодні об'єднаних громад без Хотинського району. Як це розуміти, я не знаю. Я звернувся до Мінрегіонбуду за роз'ясненням з листом, власне, що робити з цим. Відповіді нам не надійшло. Народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Михайло Головко провів прес-конференцію на Буковині. Спершу розповів про економічну кризу в державі. Далі ж висловив власне бачення ситуації довкола арештів та обшуків свободівців, які відбуваються останнім часом. Причина переслідувань, за його словами, в політичній позиції партії, як такої, що не боїться відкрито критикувати уряд та президента. На нас повішали всі ярлики, всіх псів спустили після цієї провокації біля стін парламенту. «Свободу» оголосили чуть не терористичною організацією, роблять постійні обшуки, арешти. Сьогодні більше 20 свободівців арештовано. Дійшло до того, просто вже до такого маразму, цинізму, коли проти нас порушують справи, які в свій час порушував Пшонка в 2014 році, генеральний прокурор Януковича, по Майдану. І зараз проводять обшуки в заступників голови партії Панькевича, Янківа, Сича і так далі. І вже чуть не доходить до маразму, що «Свободу» звинувачують, що ми вже там розстрілювали самі себе на Майдані. Голова партії «Відродження» Віктор Бондар зустрівся із працівниками «Машзаводу». Очільник політичної сили поінформував колектив про основні напрямки роботи його однопартійців, які базуватимуться на децентралізації та відновленні промислової галузі в Україні і на Буковині, зокрема. А також представив команду, з якою іде на місцеві вибори. Переважна більшість цих людей – це промисловці. Керівники найбільш успішних металургійних підприємств, розплавних підприємств, машинобудівних підприємств. Керівники найбільш успішних підприємств авіаційної, космічної галузі, керівники підприємств, які мають відношення до атомної енергетики, гідроенергетики, тобто виробники обладнання, систем безпеки для цих галузей. Практично це вся найбільш потужна промисловість Харківщини, Дніпропетровщини, Запоріжжя, Одеси, Миколаєва, Херсону, ну, і далі по всій Україні. Напевно, відсотків 80-90 – це абсолютно нові люди для політики, які забезпечують експорт України, забезпечують роботу підприємств, яким дійсно набридла просто вже ця ситуація, що 20 років ми топчемось на місці і не можемо ніяк зрушитись. У Чернівцях в рамках передвиборчої кампанії агітатори від одного із кандидатів на посаду міського голови роздавали пенсіонерам соціальні квитки. Люди хочуть ними скористатися, а перевізники кажуть, вони незаконні. Соціальний квиток вже діє у Чернівцях впродовж 2 років. Запровадили його у 2011-му, однак пізніше від такої практики відмовилися. В розпалі ж передвиборчої кампанії агітатори почали роздавати їх знову. Позавчора в одному із підприємств міста була конфліктна ситуація. Зайшла жінка, показала цей проїзний, ну, соціальний квиток і сказала, я їду безкоштовно. Виникає питання, на яких підставах. Перевізники обіцяли написати заяву до правоохоронних органів на пана Михайлішина, від імені якого такі картки роздавали. Сам кандидат на посаду Чернівецького міського голови це прокоментував так. В міліцію заяву на пенсіонерів, на цих людей, яким потрібна допомога, то я вас прошу, подайте ще заяву на свого однопартійця пана Яценюка, який в 2014 році роздав отакі листи щастя. От вони, які попадали по кожній адресі міста Чернівців. Вас тоді не цікавило, які дані? Максим Калінчук, Анастасія Кокоячук, Сергій Шевчук, телеканал «Буковина».
20 жовтня – день боротьби із раком молочної залози. У країнах Європи цю недугу виліковують більше, ніж у 90% пацієнток. Офіційна статистика у нашій же країні шокує. Щогодина одна українка помирає від цієї хвороби. Невтішні цифри змінити просто, кажуть лікарі. Необхідно регулярно проходити профілактичні огляди. Що повинна знати жінка про рак грудей – дивіться далі. Щодня у Чернівецькому обласному клінічному онкологічному центрі однієї жінки діагностують рак молочної залози. Фахівці кажуть, останнім часом представниці прекрасної статі почали звертатись до них частіше. Тому їм вдалося дещо знизити показники важких випадків цієї недуги до 22%. Та навіть такі цифри – це занадто багато. Основна причина – несвоєчасне звернення до лікарів. Останні радять хоча б раз на рік проходити обстеження у мамологів. Для жінок віком від 35 років це ультразвукова діагностика. Для старших – мамографічні скринінги. Чоловіки повинні жінку взяти за руку, привезти сюди, в будь-яку установу, де проводиться мамографія, де може проводитися мамолог раз у рік. Це дасть можливість виявити, якщо виявити рак, то виявити в ранніх формах. Але сьогодні ми маємо можливість тут в себе провести повне комплексне обстеження. Чернівчанка Ольга – яскравий приклад жінки, яка дбає про власне здоров'я. Каже, огляд у мамолога для неї – обов'язкова процедура. Маму я делаю один раз в год, а к маммографу хожу раз в полгода. Проблемы есть, но профилактика и все хорошо. То есть надо ходить. Самое главное не забывать о себе и ходить к врачу. А пані Лідія на профогляди ходила нечасто. До лікарів звернулась вже тоді, коли відчула біль у грудях. Це тільки недавно так почалося, що потрібно оглядатися. До того часу це другий раз я оглядаюся, по суті. З мене трошки почалися болі в правій груді, але я для перевірки зробила УЗІ і пішла до лікаря. Медики кажуть, недбалість до свого здоров'я частіше спостерігають, як не дивно, у жінок, які проживають в обласному центрі. Це може бути навіть місто Чернівці, повинно би було бути наоборот. Як би сказав, там Путила, гірські райони, важко добратися, Сокиряни, Кельменці, Вижниця. Ну, на жаль, більшість запущених занедбаних випадків – це люди, які розуміють, що це є. Фахівці кажуть, це в першу чергу ментальність нашого народу. Мовляв, поки не заболить, до лікаря не йдуть. Обстежити груди жінка може й сама. Це необхідно робити раз на місяць. Привід для хвилювання є у разі… Наявність пухлини в груді. Перше, вона може бути різного розміру, вона може бути малесенька, яка тільки лише прощупується до дуже великих розмірів. Так само втяжіння шкіри може давати втяжіння соска. Оці признаки повинні насторожити. Збільшення, скажімо так, лімфоузлів під мишками може бути, це також є признаком, що в груді може не бути ще нічого, а під мишкою може бути збільшений лімфоузл. Лікарі додають, хворобу можна не тільки лікувати, а й попередити. Для цього необхідно вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватись, не зловживати кавою та менше хвилюватися. А головне пам'ятати, що рак – це не вирок, а тому представницям прекрасної статі не варто боятись проходити обстеження. Вікторія Лупай, Назар Волошенюк, Олег Пасад, телеканал «Буковина». Обласна організація Українського товариства глухих відзначила 75-річчя. З нагоди ювілею у Чернівецькій обласній філармонії відбулись урочистості. Вони не чують звуків, але добре відчувають серцем. На Буковині проживає понад 2000 слабочуючих та глухих людей. Щодня вони зустрічаються з багатьма проблемами, які для здорових видаються дрібницями. Саме, аби такі люди з обмеженими фізичними можливостями могли адаптуватися у соціумі, ще 75 років тому була створена обласна організація Всеукраїнського товариства глухих. Це наша дійсно велика родина. І починається ця родина з дитячого садочку для глухих дітей, які функціонують при спеціальних школах в місті Чернівці. А потім, завдячуючи педагогічним колективам шкіл однієї школи, реабілітаційного центру, школи номер 2 для слабочуючих дітей, ці діти отримують своє навчання, їх вчать жити, пристосовуватися до навколишнього середовища, пристосовуватися до життя серед чуючих людей. А вже після цього ці діти, ми приймаємо їх в члени Українського товариства глухих і вже надаємо їм допомогу в подальшому навчанні, в подальшому працевлаштуванні, в подальшому, як кажуть, житті. До свята готувалися, організували концерт, у деяких номерах брали участь і самі слабочуючі. Для тих же, хто має вади слуху, усе, що відбувається на сцені, перекладали мовою жестів. Нині на Буковині працює 16 сурдоперекладачів.
Сурдоперекладач буквально вирішує всі питання, які стосуються життя глухої людини. Це і оформлення пенсії, оформлення субсидій, це і надання медичної допомоги, це і всі-всі битові питання. Та навіть давайте візьмемо суди, прокуратури. Вони звичайні люди, і у них також виникає дуже багато проблем. І оце з допомогою нашої організації сурдоперекладачів вони отримують цю допомогу. У Чернівецькій області освіти люди з вадами слуху здобувають у двох спеціалізованих школах. Працюють же здебільшого на підприємствах УТОГ. В обласній організації на фінансування не скаржаться. Однак визнають, державної підтримки все ж бракує. У День міста у Чернівцях відкрили пам'ятник першому ректору Чернівецького університету Костянтинові Томашчуку. Він знаходиться на території Центрального парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка. Днями постамент освятили. Споруджували пам'ятник спільними зусиллями викладацького складу, студентів університету та громадськості краю. Відновили його до 140-річчя університету. В лютому місяці делегація університету, до складу якої входив почесний консул Австрії у Чернівцях Сергій Осадчук, відвідала Відень. І у Відні на центральній вулиці Пілінкангаса 10 ми побачили меморіальну дошку з барельєфом Костянтина Томашчука і написом «Костянтин Томашчук, духовний батько, перший ректор Чернівецького університету». Власне, тоді зародилася ідея, чому Відень шанує, а ми не шануємо. І коли ми повернулися до Чернівців, вирішили до 140-річчя університету відновити пам'ятник. Освячували пам'ятник представники різних конфесій. Важливо те, що добру справу треба освятити. Ми зробили перший крок, тепер треба зробити другий крок. Це буде гарантія того, що він стоятиме вічно. Це дуже важливо, що в той час, коли йшла боротьба декількох австрійських міст, в тому числі Буковини, боротьба за те, щоб відкрити університет. І це такі великі міста Угорщини, Австрії змагалися. І тільки промова Костянтина Томашчука в парламенті показала, який це видатний чоловік. Тільки своєю промовою він, так мовити, схилив до думки, що саме цій людині, мабуть, можна буде доручити цей університет і відкрити його на Буковині. Встановлення та освячення цього пам'ятника – відновлення історичної справедливості, кажуть науковці. Ми ж вирішили поцікавитися, чи знають чернівчани, хто такий Костянтин Томашчук. Ні. Ні. Ну, він якось пов'язаний з Чернівцями. Не знаю. Перший раз чую. Так, знаємо. Перший ректор ЧНУ. Нагадаємо, професор Костянтин Томашчук ректорську посаду обіймав в 1875-1876 роках. Був депутатом австрійського парламенту, мав виняткові ораторські здібності, є почесним громадянином Чернівців. Лілія Рощина, Анастасія Федорюк, Андрій Буліга, телеканал Буковина. На цьому наш інформаційний випуск завершується. Хочу побажати вам міцного здоров'я та віри в краще майбутнє. До зустрічі в ефірі телеканалу Буковина.